Раунд перший. НАТО. У меня вопрос по НАТО. Мы знаем, что такое НАТО. Войдут войска, и мы будем защищены от агрессора. Да, иди договорись тихо. Кому нужны плакаты твои? Кому надо в Конституции или где закрепить? Я не понимаю, вы дипломаты или вы хер знает кто? Маніпуляція. Про вступ в НАТО не можна домовитись тихо. Для цього потрібно провести реформи, які потребують ресурси. А при прийнятті країн до НАТО зазвичай враховують підтримку цього рішення населенням країни-кандидата. Ці зміни до Конституції є в інтересах України. Ці зміни до Конституції роблять процес інтеграції в ЄС і НАТО незворотнім для української влади. Неправда. Внесення інтеграції до ЄС та НАТО до Конституції не робить цей процес незворотнім, оскільки інтеграція залежить від практичних дій, а не декларацій. А до Конституції так само можна внести зміни. Раунд другий. Росія. Та треба говорити все дуже просто. Що ви хочете? Ваші умови? Чого ви до нас прийшли? Написали пункт? Що треба? Що треба, ребята? От ваші пункти. Потім би я взяв ці пункти. Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал, смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошли. Маніпуляція. Для вирішення конфлікту справді потрібні переговори. Але позиція Росії, особливий статус для ОРДЛО, визнання анексії Криму та блокування вступу України до НАТО. Ці умови є неприйнятними для України. І тому немає передумов, щоб можна було зійтись десь посередині. Статус держави-агресора за Росією закріплено і в українському законодавстві. Правда. Справді, у зверненні Верховної Ради до міжнародних організацій і так званому законі про деокупацію Донбасу Росія визнана агресором. Раунд третій. Суди. Согласно опросам, українці, где-то порядка 80%, не довіряють нашим судам. Більше українці не довіряють тільки російським СМІ. Правда. За опитуваннями Київського міжнародного інституту соціології та фонду ДЕМ-ініціативи, судам справді не довіряють більше 80% опитаних. Щоправда, так само багато українців не довіряють і іншим органам влади – Верховній Раді, уряду, Генпрокуратурі. До нового його складу потрапили лише 4 судді старого Верховного суду. 4. З майже 120. Маніпуляція. Новий Верховний суд замінив собою 4 старих суди, а не лише Верховний суд. І 46% суддів оновленого Верховного суду раніше працювали у цих старих судах. 4 з них у старому Верховному суді.